Волонтери «Елохім» вдруге за місяць їдуть на Схід, а загалом це вже їхня 11-та поїздка. Настрій бойовий, страху немає, діляться волонтери. У АТО відправляється 5 осіб на цій газельці, яку максимально загрузять гуманітарним вантажем. Везуть цього разу багато різного. Мама одна, таке відбивне для солдат, повеземо, хай кушають. Мило класне, хімія така взагалі бомба, вона відмиває будь-яку грязь. Ось нижня білизна, яку пошили коростенки для бійців. А ось дезінфікуюча мазь, яку в якості допомоги на АТО «Елохіму» передали зі Сполучених Штатів. Є й інша допомога з-за кордону. Наші коростенці, хто там працює, хто живуть в Голландії, нас знайшли і передавали. Передавали теж, вони купляли біноклі, дуже хороші, навіть ми в розвідку возили. Багато організацій, людей, посадовців дізнались про «Елохім» після того, як фонд було визнано гордістю міста 2015. Змінилось і ставлення до волонтерів у кращий бік, з'явились нові друзі. Нам допоміг Володимир Юрійович Решонков, дуже підтримав нас у формуванні цієї поїздки. Ми закупили багато речей, необхідних для солдатів, також для діток, які знаходяться в станиці Луганській. Там є два доми сімейного типу, і, звичайно, там є госпіталь, куди наших хлопців привозять. Тому ми туди теж плануємо поїхати і завезти деякі речі. Народний депутат України передав допомоги більше, ніж на 20 тисяч гривень. Поміж всього іншого – спецодяг, взуття, спальні мішки, а також речі для нужденних дітей Сходу. І от навіть прості з аптеки працівники приєдналися, також від себе допомогли деякими речами для діток. Волонтери діляться, що їдуть на Схід вже як додому, адже на них там чекають земляки, з якими потім підтримують зв'язок. Цікавимось, яка ситуація зараз у бійців. Звичайно, є і продукти харчування є, але все ж те ж саме. Ну, нічого нового, та зараз весна, хочеться якихось трошки вітамін, тому чогось такого домашнього більше, тому ми цього разу приготували домашніх трошки страв. Приєдналось багато таких звичайних жителів Коростеня, нам і відбивнушки, і котлетки переробили, такі різні речі для солдатів. Поки волонтери загружали газель, все ближче і ближче підходили діти, аби поцікавитись, що відбувається. Дізнавшись, що волонтери їдуть в АТО, попросили передати їм вітання. Ми записали звернення і приєднуємось до кожного слова. Любі солдати, я хочу, щоб ви приїхали додому, до рідних своїх, щоб вони ніколи не падали духом та були здорові. Я хочу вам побажати, щоб ви захистили нашу Україну від всяких ворогів. І хочу, щоб ви приїхали здоровими і живими.